У Першій світовій війні 1914 року воювала 41 країна. За офіційними даними, на полях боїв загинуло та було поранено понад 20 мільйонів людей. Воєнне пекло тих часів довелося пройти багатьом нашим землякам. Віталій Бичко-Токовий досліджував долі своїх родичів-новосанжарців, учасників подій Першої світової. Мені вдалося віднайти матеріали, які поки що наявні у вільному доступі. Це, зокрема, архіви Російського государственного воєнно-історичного архіву, які підтверджують, що вони також були учасниками Першої світової війни. Вони були вихідцями із Новосанжарської волості, Кобиляцького повіту, Полтавської губернії. Після отримання всіх цих даних я зрозумів, що чому би мені не написати загалом наукову працю. Історик працював доволі продуктивно. За кілька місяців зібрав матеріал, а потім швидко його обробив і систематизував. Проведена автором дуже величезна робота, бо мені доводилося з цим стикатися по інших регіонах, і знайти ці відомості не так уже і просто. В наших бібліотеках ці матеріали відсутні, в архівах також дуже мало, а все це зберігається за межами української держави. Ця презентація – це якби результат нашої такої спільної співпраці, спілкування, тому що Віталій, він є читачем нашої бібліотеки, він користувався фондами нашої бібліотеки, окрім архівних фондів, він користувався і нашими краєзнавчими фондами. Унікальність роботи ще й в тому, що до цього Новосанжарщину детально ніхто не досліджував, стверджує автор. Якщо ми говоримо про Новосанжарщину, історичну Новосанжарщину, перша письмова згадка, про яку була у 1636 році, то за 384 роки не було жодної наукової праці з посиланням на архівні джерела, яка би розкривала історію Новосанжарщини об'єктивно з посиланням на архіви. Завідувачка відділом краєзнавства обласної бібліотеки переконує, дана монографія є корисною і цікавою. Робота справді досить таки, я б сказала, ємка. Робота цікава, тому що особисто навіть я знайшла родича, знайшла свого чоловіка, прадідуся. Тому навіть вона особисто для мене була цікава, як для такого простого користувача, простого читача, знаєте, не лише як для бібліотекаря. Книга розрахована на широке коло читачів, як родичів учасників Першої світової, так і жителів регіону. І, звісно ж, викладачів, студентів, істориків, краєзнавців та всіх тих, хто цікавиться історією рідного краю. Цей матеріал потрібен і для роботи, і для науковців, і для рядових громадян, які сьогодні намагаються відновити історії своїх родин. Книжка адресована краєзнавцям, книжка адресована історикам і також дослідникам своєї генеалогії, свого роду. І я вважаю, що вона буде дуже корисна от саме в пошуках своїх родичів. Анатолій Васильович, Максим Гумірів, телеканал «Центральний».